Так. Не знаю, як ці наші антиблікові засоби допоможуть, але спробуємо. А, так от, запит на сертифікацію в нас є, він за P10. Запитів на блокування, відклик чи поновлення сертифікатів, їх стандартизованих нема. От. Відповідно, ну, десь їх треба брати. І от розумні люди зібрались і розробили спеціальний протокол, який взагалі дозволяє керувати усім життєвим циклом сертифікатів в мережах, ну, в межах нашої інфраструктури. Він має незвичну назву. Як для протоколу керування сертифікатами. От, я буду користуватися стандартним позначенням CMP. Описаний він у RFC-шці 4210. Плюс є ще окрема RFC-шка 4211. Це формат запиту на сертифікацію. Це RMF. Більш складний, ніж поки CS10, тому тут окрема специфікація для нього прописана. Значить, я буду дуже поверхово описувати CMP, тому що він дійсно дуже детально пророблений, він великий. Він розрахований на дуже багато функціональних задач в межах інфраструктури, і він дозволяє всі ці задачі розв'язувати штатним чином. Просто буду, ну, якісь окремі базові речі про нього промовляти. Ну, як показує мій досвід, от в українських центрах сертифікації, навіть якщо написано, що вони підтримують CMP, ну, то така маркетологічна забажанка, що вони бажають підтримувати CMP. В повному обсязі цей протокол в нашій країні, здається, взагалі ніхто не підтримує. От. Хоча здавалося б. Ну, звісно, він дуже гнучкий, так? Дуже зручний, але, ну, великий. Великий і складний. Так, дивіться. Починається вже з того, що протокол описує взаємодію чотирьох типів різних сутностей, які в нас є. Значить, це кореневий центр. Це точка довіри у нашій системі. Так? Це центр, який підтверджує всі інші сертифікати мережі, і його сертифікат зазвичай взагалі саме підписаний. Так, це мається на увазі. Далі це інші центри сертифікації, які відповідно вже не є головними, але також щось там підтверджують. Є окремо центри реєстрації. Користувачі, яким вповноважено перевірку інших користувачів, так, але не вповноважено видавати сертифікати. І нарешті є кінцеві сутності, це звучить. Давайте. Ну, користувачі системи, так, кінцеві сутності. От. Ну, тут кінцеві, тому що у ланцюгу перевірки сертифікатів це зазвичай кінці цих сертифікатів. От. Тобто вже розробники передбачають різних користувачів і різні форми взаємодії між ними. Чи функціонал, який описується цим протоколом? Перше, здогадайтесь, от вам треба розгортати інфраструктуру відкритих ключів.
це далеко не наче. А, у мене це навіть номер 0 має. Значить, перше – це ініціалізація кореневого центру. Коли всі ініціали? Сім чи вісім великих пунктів з багатьма підпунктами. Тому, значить, ініціалізація кореневого центру, так? Вона частково виходить за межі протоколу, тому що кореневий центр вимагає окремих регламентних процедур для своєї роботи. Частково закріплюється тим, що відбувається всередині. Далі. Додавання нового центру сертифікації у систему. Сетап. Це, здається, установка, мабуть, не дуже гарно звучить. Ось. Тобто, у нас включення нової сутності, що має повноваження центру сертифікації, також вимагає окремих процедур. Далі. Первинна ініціалізація користувача. Тобто користувач, який взагалі до цього не працював у системі, його треба внести у систему. Це зветься первинною ініціалізацією. Ще буде писати є. Це кінцева сутність, так, користувач. От. Якщо ви пам'ятаєте, ми колись десь це проговорювали вже, у нас первинна ініціалізація потрібна, бо користувача до цього взагалі не було, йому потрібно пройти усі можливі перевірки для того, щоб одержати сертифікат. Коли він вже є, то одержати новий значно простіше, тому що багато перевірок він вже прийшов. Так, і тому там, все простіше стає. Так, далі. Операції над сертифікатами, які тут в мене виписані. Значить, первинна реєстрація і сертифікація ключів. Тобто це така після первинної ініціалізації сутності. Первинна реєстрація та сертифікація. Це взагалі дві різні процедури. Так, далі. Оновлення ключа. Тобто у вас вже був зареєстрований сертифікований ключ, ви переходите на новий, відповідно. Одержуєте новий сертифікат на новий ключ. Далі. Є окреме оновлення сертифікату без заміни ключа. Це якраз у випадку, коли у вас змінилось ім'я, а ключ ви не бажаєте міняти. Так. Окрема процедура – це оновлення сертифікату ключа центру сертифікації. Ось, тому що, знов-таки, ризики безпеки трошки інші і повноваження трошки інші. Я вам пишу оновлення ключа, але оновлення сертифікату, воно тут також працює. І якщо встигнемо сьогодні, оновлення ключа кореневого центру – це взагалі окрема процедура, якій присвячена окремий розділ специфікації. Як це правильно робити. Далі. Операції, крос-сертифікація, там запит на крос-сертифікацію і оновлення крос-сертифікації. Протокол передбачає цей функціонал. Тут нас. Thank you.
я ж кажу, люди ретельно придумали, що тут повинно відбуватися. І, ну, взагалі 42.10 – це вже друга редакція протоколу, перше було 25.10. От. І навіть до цієї редакції вже є оновлення, але воно стосується там транспортних якихось речей, тобто як CMP на ДШТТП прокладати. От. Тобто не самого протоколу, але ну, його реалізація. Так, далі. Спробую втиснути сюди. Те, що зветься Discovery, я не знаю, як це зараз адекватно перекладати, ну, публікування відомостей, фактично. Так. Значить, є окремий функціонал ну, для розсилання сертифікатів, для розсилання списків відкликаних. Там навіть розсилання вони є у двох режимах. Можна адресно розсилати, можна бродкаст робити, тобто на всю мережу. От. Тобто користувач, коли оновлює сертифікат, він може там поставити певну галочку і центр сертифікації, в залежності від того, буде або розсилати сертифікат у всю мережу, або просто зберігати у себе у сховище. От. Списки відкликаних розсилаються ну, від центру сертифікації, відповідно, також на всю мережу. От. І, ну, знов-таки, це закладено в протокол. Тут є так, такі в нас повідомлення. Далі, шосте. Специфічно для CMP річ. Відновлення секретного ключа. Там ідея яка? Якщо система передбачає певний бекап секретних ключів, тобто, скажімо, у вас є центр генерації ключів, генерування ключів, от, і він собі зберігає десь у надійному захищеному льоху усі ваші згенеровані ключі. От, а потім у вас там факап якийсь трапився, зламався девайс із ключем, то можна надіслати спеціальний запит, шифрований, все засекречене, так, і одержати свій секретний ключ знову. Або запустити процедуру ну, переініціалізації і там одержати девайс із цим ключом. От. Значить, це не обов'язковий функціонал, але його наявність підтримується. Так, далі. Чомусь у мене окремим пунктом виписано. Це на блокування від відкликання та поновлення сертифікатів. Передбачені стандартизовані регламентні процедури, які запит треба надіслати, щоб поновити сертифікат, щоб його відкликати, щоб його заблокувати. От. Ну, дуже тісно перекликається із 8 пунктом. Це знов-таки специфічна для CMP річ, але вона потрібна насправді. Це доведення володіння секретним ключем. Thank you.
4 літери S. Зараз у нашої епохи біткоїнів воно виглядає якось не так. У 2005 році, коли це приймало, воно було так. Значить, в чому річ? Ну, знову, якщо пам'ятаєте, в P10 там користувачі підтверджували, що в них є секретний ключ, тим, що підписували запит. Але так можна робити лише з ключами, які призначені для того, щоб ними ставити підписи. А це не єдині можливі криптографічні ключі. Значить, у протоколі передбачаються спеціальні процедури для доведення, що у вас є відповідний секретний ключ. Окремо для ключів підпису, окремо для ключів для шифрування. І окремо для ключів, для схем узгодження ключів, ну типу Діффі-Хеллмана, так. Дуже погано крейду ставили завозити, чесно кажучи. Тобто, ну це три різні класи криптографічних примітивів асиметричні. І там, ну, три різні типи ключів. І добре, якщо у вас RSA, де ключі для шифрування можуть і підписи ставити, так? А от з DSTU, який може ставити лише підписи, а шифрувати не досить вміє, ну там треба щось викручувати. От. Тобто є алгоритми, які призначені тільки для шифрування, є алгоритми, які призначені тільки для вироблення спільних ключів. От. І для них вимагати, щоб такими ключами ще щось підписувалось, ну це некоректно. От. Ну, от, стандарт передбачає спеціальні механізми, як перевіряти, що у користувача дійсно є такий ключ. От. Да? Так, от, от ця функція. Ну, ще раз кажу, я не буду розписувати кожен з цих пунктів, бо в мене часу нема. От. Рекомендую відкрити RFC-шку і перечитати. А тепер як вони це роблять? Значить, в уніфікований спосіб. Тобто увесь обмін повідомленнями за CMB, він стандартизований. І це обмін фактично одними і тими самими структурами даних. І ось тут. CMP передбачає, що усі повідомлення між користувачами мають стандартизовану форму. І ця форма передбачає, окрім всього іншого, механізми для захисту відомостей, які пересилаються у повідомлення. Тобто повідомлення може бути звичайним, може бути шифрованим, може бути макованим, тобто із контролем цілісності. От. І це вже довільне повідомлення, можна таким зробити. Відповідно, можна там і секретні ключі, скажімо, пересилати там центр депонування ключів, оскільки воно буде шифроване там у спеціальних ключах, які якимось іншим протоколом узгоджуються. Так, так, а що ми маємо? Зазвичай передбачається, що можна послати пачку повідомлень. Ця інформація для захисту.
Ну, я просто напишу, що це. І якщо потрібно, додаються сертифікати. Включати в себе або зашифроване повідомлення, от, тоді в боті тут якесь порожнє надсилається, або включає в себе код автентичності, ну, MAC-код від повідомлення. В залежності від того, який саме механізм захисту ви використовуєте. Extra Self. Значить, тут спеціальна структура CMP Certificates. Це певний choice, де можна як звичайний сертифікат, так і якийсь інший сертифікат, який буде визначатись відповідно ідентифікатором та значенням. От. Наразі таких якихось інших сертифікатів це лише атрибутні сертифікати є, але, ну, знов таки, специфікація передбачає, що колись, можливо, у нас зміниться структура сертифікату і треба буде переходити на щось інше. От. Header і body. От, власне, тут щось треба писати. Так, писати. Можна я це все приберу? Бо в мене хідер не м'їзе. Так, ну, але ще раз. Оце формат повідомлення за протоколом CMP. Абсолютно всі, весь функціонал, який був розписаний, він, ну, всі запити, всі відповіді, всі, ну, всі транзакції, вони йдуть ось такими повідомленнями. Ось такою структурою. Header. Ну, ви вже знаєте, яке в нас перше коло. Версія. Вона тут має назву. PKI version number. Але це версія насправді. І наразі тут друга версія хідеру. Причому, ну ще раз, там дві RFC-шки. От 4210, це друга версія з'явилася раніше. Вона ще у першій версії RFC-шки була. Так, значить, що тут є? Каже, від кого? І каже кому. Так, стоп, стоп, стоп. Я вас обманув. Вказується це повідомлення від кого і кому, ну, ім'я все-таки не RDN, а загальне. Тобто, може бути RDN, може бути все, що завгодно. Значить, оці три поля, вони обов'язкові. Далі буде 9 необов'язкових полів. Просто, щоб ви бачили, що в нас тут є. Значить, можна зафіксувати час створення повідомлення або час його надсилання. З точністю до мілісекунди. Можна, якщо у вас повідомлення захищене, тобто зашифроване чи замаковане, вказати алгоритм, який власне. Якщо сертифікати підтримують ідентифікатори ключів,
то можна додатково до імен вказати ідентифікатори ключів від правника та одержувача. О, так. Значить, пишемо, що тут у нас може бути. Тут зараз в мене далі буде ось так коду, і це все option. Буде писати 9 разів option, це щось не поламає. Так. Далі. Є окремий ідентифікатор ключа транзакції. Це якщо у вас щось на кшталт Diffie-Hellman відбувається. Так? Тобто у вас використовуються одноразові ключі. Так? То вони не прив'язуються до користувача, вони прив'язуються до повідомлення, яке називається. Додавати нонси для того, щоб запобігати атакам повторення. Відповідно, у вас буде sender nonce, а то що це. Значить, якщо я не помиляюсь, тут я вже наразі щось забувати. Ось тут ви копіюєте той нонс, який вам надійшов як ресіверу. От. Тут ви вкладаєте свій власний нонс, який ви потім будете перевіряти. От. Але може помилятися. Може навпаки. Так, і що? Так. Можна додати якесь текстове повідомлення. Це як послідовність OTF8 стрім. Це просто певне текстове повідомлення, яке потрібно показати користувачу. Так? От, тут може бути все, що завгодно. Жодних обмежень. Зазвичай якесь уточнення, що відбулося. Або що від нього вимагається, або ще щось. Так, і нарешті. Останнє поле General Info. Ах, можна я не буду писати? Значить, тут послідовність. Ну, поле зветься Info Type and Value. Тобто тут ідентифікатор і, власне, що за інформація? Ідентифікатор, інформація, ідентифікатор, інформація. Ось. І тут все, що завгодно можна включати, аби ідентифікатор був розпізнаний системою. Так? Тут в мене що виписано? Ну, скажімо, тут надсилається повідомлення, що центр сертифікації не бажає видавати вам сертифікат. Воно вкладається ось тут, одразу в заголовок, так? Ось. Або якщо центр сертифікації не може обробити ваш запрос через навантаження, можна вказати, що ну, почекайте ще, і вказати, скільки чекати. Так, от, така службова інформація. От. Так, це все закриваємо, а тут це все ставимо, що то я... Я повністю напишу. Один раз замість бібліотеки.
Значить, дивіться, ну, знов таки, якщо у вас повідомлення відкрите, вам це поле не потрібно. Якщо у вас повідомлення захищення, то це поле обов'язкове. Так? То ви вказуєте, яким алгоритмом воно захищене. Зазвичай в чому ж разі фіксується і час. От. Ці два поля використовуються, якщо у сертифікатах є ідентифікатори ключів, тобто сертифікати третьої версії. Якщо сертифікати старих версій, або чомусь ви не бажаєте використовувати ідентифікатори ключів, то можете не включати. Ну, це ускладнить роботу вашому ресіверу, ось, але ну, таке, можна пережити. От. Якщо ви не бажаєте захищатись від реплей атак, ну, не використовуйте нонси, вам нічого за це не буде. Якщо бажаєте, використовуйте. От. Якщо бажаєте надіслати «Привіт», ну, надсилаєте ось, система покаже користувачу. Ня. От. Тепер я це все приберу. І перейдемо до тіла, власне. Так, на тіло мені однієї дошки не вистачить. Тому я не буду його описувати. Просто скажу, що там є. Що там визначено 26 різних типів повідомлень, які є. Той функціонал, який в нас є, кожна операція за цим функціоналом вкладається певним типом повідомлення. Так? Значить, запит на первинну ініціалізацію. І відповідь на первинну ініціалізацію. Далі. Запит та відповідь на сертифікацію ключа за протоколом CMP. Запиті використовується формат з 42.11. Тобто це спеціальний шаблон для одержання сертифікату. А ви бачите, що вони роблять, так? Бачите? Як з ним боротися? Так, далі. Окремо. Для користувачів, які не можуть попрощатися з протоколом PKCS-10, дозволяється надсилати запити за P10. От. Далі. Спеціальні запити та відповіді для доведення володінням секретним ключем. То вони звуться челлендж, як виклик, так, тобто. А ти володієш секретним ключем? Так володієш. Ось. Далі. Багато пунктів. Значить, оновлення ключа. Запит і відповідь, так? Це є. Запит-відповідь на блокування ключа. Запит-відповідь на відкликання ключа. Далі. Запит-відклик на крос-сертифікацію.
Далі йде, можна казати анонс, як переклад англійського анонс. Ну, таке оголошення, так? Тобто це повідомлення, які не відповіді на певні запити, і не запити, а просто публікація інформації, так? Значить, це не здивляється, так? Значить, це оголошення про оновлення ключів центрів сертифікації. Ну і, зокрема, для кореневого центру тут це оголошення має критичне значення, бо без нього система не взлетить. Далі. Давайте я це все скопом напишу. У вас є оголошення на публікацію сертифіката і на відомості, що його відкликали. От. І одночасно з тим оголошення про публікацію списку відкликаних. Значить, публікація сертифіката. Зробити бродкаст на всю систему, що ось бачите, я новий сертифікат видав. Або ось бачите, новий список відкликаних з'явився. От. Далі. Значить, 11. Це підтвердження того, що ви одержали повідомлення. Так? Але ще жодної реакції на нього не надали. Далі. Передбачається, що у вас може якісь вузли бути транзитними. Ну, скажімо, центр реєстрації після перевірки надсилає запит на сертифікацію, далі у центр сертифікації. Так? Ну, то є просто спеціальне повідомлення. Він оце попереднє повідомлення повністю вкладає в нове, і воно зветься, от, я вкладене повідомлення, і надсилається далі. Так, далі. Як це? Повідомлення загального виду. Просто загальна форма повідомлення і загальна форма відповіді на повідомлення. Це те, що може бути потім заточене під довільно інший функціонал, який виникне. Далі. Як би це покоротше? Просто дати. Повідомлення про помилку. Це спеціальне повідомлення. Повідомлення, ну, підтвердження того, що вас сертифікували. Тобто, що сертифікат є, а він потім якесь оголошення розсилається. Так. О. І нарешті моє улюблене, яке виглядає якось білою вороною, насправді. CMP передбачає можливість масового голосування між користувачами. І в нього є спеціальне повідомлення, це запит на голосування і, відповідно, результат голосування. Так? Тобто для якихось колегіальних рішень
ось все воно передбачено спеціальним механізмом. От. Наразі я не знаю прецедентів використання цього механізму саме у інфраструктурах відкритих ключів, бо тут, здається, нема за що голосувати. Ну, якщо там, а давайте ми кікнемо Васю і заблокуємо сертифікат. Ну, це виглядає якось дивно, так? Ось. Але ну, десь якимось блокчейном з консенсусом вже почало віяти. Але стандарт 2005 року, тоді про це ще ніхто не думав. От. А механізми вже є якісь. От. Ням? От. Значить, кожен з наведених типів має власну структуру. Ця структура не проста, бо вона включає якусь певну інформацію службову для цього всього. От. Значить, що в мене тут ще зазначено? Усі респонси, тобто всі відповіді на певні запити, вони обов'язково починаються із поля статус. І поле статус у CMP теж непросте. Так, я прибираю це все так. Знову розробники вбачають зручність важливішою за простоту. В себе. Ну, власне, статус обробки запиту. Я чому на цьому статусі акцентуюсь? Тому що далі ми будемо в інших структурах ним користуватися. Тобто цю ідею запозичили для інших протоколів. Значить, далі, тут є статус стрінг. Ну, це. Це, власне, секвенс UTF-8 рядків, який був у хідері. Ну, таку назву має. От. І якщо у вас все добре, то повертається статус 0 і все. І більше нічого не додається. От. Якщо не добре, то можете вказати, що саме було не добре. Так, ну і додаєте ще до користувача окрему там, інформацію, яку можна відобразити на екрані, щоб користувач зрозумів, чому власне щось там відбулось. Так? Значить, статуси. Знов таки, їх передбачено 7 можливих, з них 2 добрих. Тобто те, що у вас не один добрий, а 2 добрих, це вже складно. Ну, значить, статус 0, запит виконано повністю. Так. У вас все ок. Статус 1 – це виконання із модифікаціями. Тобто у вас ресівер не зміг виконати запит так, як його було сформовано, але він зміг його виконати з якимись модифікаціями. Ну, скажімо, якщо до CSP апелювати, то якщо сендер бажав нонс включити, а сервер не може включити нонс, бо він не знає як, то він би повернув в цьому випадку статус 1, бо він відповів на запит, але не так, як того хотів користувач. Тут це ок з модифікацією. От. Ну і зазвичай тоді тут текстом вказується, що саме було не ок. Так, 2 – це відмова. Тобто
запит не виконано. Три – це очікування, тобто приходьте ще, а наразі у вас багато є один. Тобто, якщо вам прийшла відмова, ви навіть не намагаєтесь ще раз повторювати. Якщо вам прийшло очікування, це означає, що наразі інша сторона не зможе обробити ваш запит, бо ну, завантажено. Так? І можна спробувати там, через деякий час. Або вона вам надсилає час очікування, і тоді там, через цей час очікування може вам таки відповість сама. Тобто там вже в залежності від внутрішніх регламентів. Так, далі. Значить, окремі статуси. Значить, перше, це попередження про відкликання. Тобто ви. Ну, там треба мені специфікацію дивитися наразі, може щось наплутати. Там, або якщо ваш ключ відкликано, а ви ним користуєтесь, то вам кажуть. От. Або якщо ви намагаєтесь надсилати невідкликаний ключ ну, іншої сторони, то вам кажуть, не можна так. Причому ось це може бути навіть тоді, коли ще ключі валідні, а процедура відкликання лише стартанула. Тобто ресівер знає, що зараз його ключ відкликають, і попереджає про це користувача. От. П'ять це господі, ізвіщення, повідомлення. Знову повідомлення. Тобто, ну, добре, нехай буде повідомлення. Тобто тут же все, ключі на валідні. Те, що ви ними користуєтесь, це ваша велика проблема, з якою вам потрібно боротися. Тут вас просто попереджає, що ключі стануть невалідними через деякий час. Можливо, дуже швидко. От. І так само попередження про оновлення ключа. Тобто, якщо респондер знає, що його ключ скоро буде замінений, то він надсилає попередження, що ви ж там потім все поміняєте, якщо що. От. Так, щодо fail-info, там їх 27 уточнюючих положень, що саме було фейлом. От. Причому нумерація не наскрізна, тобто там є ще якісь номери, які зарезервовані для майбутнього. Я не буду їх виписувати, так, я їх навіть сюди не виписував, бо 27 номерів навіщо. От. Не всі з них використовуються в тих чи інших випадках. Ну, там зазвичай тоді описується, що, які саме значення тут можуть бути. Так. Ну, от. Так трохи більш-менш розібрались з повідомленнями. І окремо, що у мене виписано про формат запиту на сертифікацію. Ну, ще раз, це окрема специфікація, так, 42.11. Я її всю також не буду наводити. Я її взагалі не буду наводити, я просто опишу якимись реченнями. По-перше, що вони зробили? Вони сконструювали повноцінний шаблон, якому можна задати будь-які поля майбутнього сертифікату і які саме значення ви бажаєте. Тобто,
Якщо ви оці поля включили у шаблон, ну, то відповідно центр сертифікації буде намагатися їх використовувати. Якщо не включили, то він буде їх заповнювати, ну, так, як йому потрібно. Ну, звісно, поле іще, так, ім'я центру сертифікації, ви не можете задати у шаблоні. Ось. А поле subject можете, термін дії можете, версію сертифіката бажано, першу, другу чи третю, можете. От. Ну, тобто, нас маємо повний шаблон. З усіма можливими полями сертифікату. Скажімо, вказати, що ви бажаєте одержати сертифікат от 1 січня наступного року, а запит надіслати от зараз. Можете вказати, що ваш сертифікат повинен завершити дію 31 грудня наступного року, так? При цьому, ну, можете вказати термін дії двосторонній, можете вказати лише одну чи іншу сторону, бо у вас сертифікат, ну, там, від року до 2 років може бути, скажімо, так, за нашим рахунком. От. Можете вказати там бажані, ну, ключ заохід мову обов'язково вказувати, якісь уточнення, додаткові імена, сфери використання, політики, точки доступу навіть. Чи ви бажаєте працювати саме з такими точками доступу, які є у вашому центру. От. Тобто це все можна зафіксувати. Далі. До шаблону ще додається інформація, господі, управляюча, керівна. Керівна інформація, так? Значить, що то може бути за інформація? Інформація для автентифікації користувача, ну, або для його реєстрації, або для того чи іншого, так? Це необхідно, щоб центр реєстрації зрозумів, що то є дійсно ви, і зареєстрував вас відповідним чином. Так. Тобто те, що в P10 було цей жалюгідний пароль для того, щоб ви потім заблокували сертифікат, тут, ну, повноцінна структура з багатьма можливими варіантами. Далі. Ви можете вказувати, чи бажаєте ви публікувати сертифікат. І якщо бажаєте, то, власне, де ви бажаєте його? Там на вибір внутрішня система, LDAP, веб, ну, от, різні механізми. Значить, веб в широкому сенсі, тобто може по HTTP, може по IP надсилатися. От. Так. Попередній сертифікат, якщо йде процедура оновлення ключа. Так? Тобто користувач зареєстрований в системі. Інформація про архівне зберігання секретного ключа, я ж не плутаю. Не плутаю. Так. Так. Значить, відомості. Ну, знов, це апеляція до цієї фішки CMP про те, що у вас секретні ключі можуть десь бекапитись.
Так. Після того, як термін дії ключа сплинув, його не обов'язково тоді знищувати, а можна так само бекапити десь у секретному архіві. Тут певні архівні відомості тоді надсилаються. Так, і що там останнє? Якщо ви не бажаєте, щоб ваше листування з центром сертифікації хтось читав, ну то воно все шифрується, ну і тоді повинно, ну, потрібна деяка інформація, щоб у вас був спільний загальний секрет, щоб ви з нього ключі шифрування робили. Тобто тут дані. Ну, я це був протокольний ключ шифрування. Сеансовий. Тобто це той ключ, яким ви і центр сертифікації будете шифрувати саме повідомлення. От. Ну або інформація необхідна для його генерування. Так, з того чи іншого. От. Ну, я сподіваюся, що ви оцінили велич і розмах протоколу CMP. Тобто, дійсно, будь-яка задача з керування ключами, яка в нас є, знову можете відкрити життєвий цикл ключа. Тобто, ініціалізація користувачів є, сертифікація ключів є, оновлення сертифікатів є, блокування, відкликання, поновлення десь там в запиті на блокування, насправді, окрема модифікація, це все є. Розповсюдження інформації про статуси є. Не включен OCSP, тому що, ну, є окремий протокол, навіщо його ще сюди наворачувати. Але якщо я не помиляюсь, можна із OCSP серверами по CMP обмінюватись повідомлення. Воно буде просто як вкладені повідомлення, там бігати і все. От. Є бродкасти, тобто ви можете довільне повідомлення розіслати усі мережі. А це, ну, знову, публікація сертифікатів, публікація списків відкликаних, все, що нам потрібно. От. Продумана система, ну, тут майже довільне поле може бути узагальнене. Тобто зараз ми користуємось такими сертифікатами, через 10 років перейдемо на інші сертифікати, то треба просто змінити один ідентифікатор і користуватись далі все, ну, так, як було. От. Ну, софт ще потрібно переписати, щоб він розумів ці нові ідентифікатори. Так? От. Фішка із доведенням секретних ключів, ну, доведенням володіння секретним ключем, це дуже крута фішка, тому що насправді ну, це проблема, коли вам надсилають запит на сертифікацію ключа шифрування, і ви не знаєте, чи володіє насправді користувач цим ключем, чи ні. Тут це закладено одразу в побудову протоколу, тобто є штатні механізми перевірки цього. У нас, щоб ви розуміли, ну, ми до цього ці дійдемо, формат захищеного повідомлення, так просто почали вимагати, щоб ключі для шифрування ставили підписи під запитами. От. Це було дуже дико, одразу вам кажу. І я ще передивлюсь, що залишилось у нас це дика норма чи ні. От. Ну от. Ось воно таке. Ням. Якщо будете колись розробляти інфраструктуру відкритих ключів, писати це на сертифікацію, все таке, я цей протокол рекомендую з великої літери R. Тому що дійсно будь-яка задача, яку вам потрібно розв'язати, вона тут буде розв'язана. Так, розробка, імплементація цього протоколу буде вимагати певних зусиль. Причому зусиль великих. Але воно потім окупиться багато разів, ну, коли у вас все буде уніфікованим чином. Довільний функціонал можна буде, ну, надбудувати над протоколом. І все буде отак, хоп-хоп-хоп, воно працює. У нас наразі в Україні ну, запит на сертифікацію, ну, всі роблять за P10, хоча, знов-таки, це жодним регламентним документом, ну, на рівні держави не прописано. От. Але, ну, P10, ну, всі до нього звикли і ним користуються. Запити на блокування, поновлення та відкликання сертифікатів, вони усі ну як це? Проприєтарні ось. Тобто кожен центр сертифікації має власні протоколи з власними типами даних. Вона не інтероперабельна взагалі.
От. Є протоколи, які розробляли для національної системи конфіденційного зв'язку, ще коли вона активно розвивалась. От. Їх, ну, була ідея ці всі протоколи включити у єдину специфікацію разом із першим форматом сертифікату національного у 2006 році. Виключили. Просто виключили, залишили формат сертифікату специфікації, формат списку відкликаних. Запити на блокування поновлення прибрали, тому що ну, не дуже кошерні були запити. І у частини розробників тоді були вже інші протоколи, і воно б там почалася якась тяганина цього роду. Хто з них більш правий, хто з них більше впливу має на те, що відбувається. От. Якось так. Але, ну, знов-таки, через те, що протокол складний, не завжди, коли вам пишуть, що ось даний програмний продукт підтримує протокол CMB, це означає, що він його дійсно підтримує. Ось. Це треба ще дивитися, яку саме частину цього протоколу він підтримує. Ось. І яким, власне, чином. Ставимо на паузу.